Hello, my dear students! Hi everyone! You are on my channel, You are welcome. Here we we'll learn English from the very beginning. Привіт всім! Мене звати Альона. I am your English teacher. Тут ми вивчаємо англійську мову з самого нуля. І сьогодні ми маємо вже заняття 40 Lesson 40. З чим я вас і вітаю! Ми вже виходимо на фінішну пряму по вивченню англійської мови, а саме рівень A1. А чи вам цікаво, скільки слів ви вже знаєте? Якщо ви проходили уроки поступово з першого і по сьогоднішній, по сороковий, у вашому словниковому запасі має бути близько 9 сотень слів. Це вже дуже круто і це дуже гарний початок. Фактично, з таким лексичним запасом можна сказати, що ви вже володієте рівнем A1. Залишається наздогнати ще деякі граматичні нюанси, що ми і будемо робити протягом ще 15 занять. Звісно, що ми будемо і надалі поповнювати ваш лексичний запас по різним темам, яких ще у нас не було. Тому можна сміло говорити, що по закінченню даного курсу у вас, в принципі, буде повний A 1 last. Ну і що ж, переходимо до сьогоднішнього уроку. What are we going to talk about? We are going to talk about adverbs of manner, прислівники способу дії. Що це таке? Давайте подивимося на деякі приклади. Якщо я хочу сказати ця машина повільна», ми скажемо this car is slow. Slow повільний, «повільна». «Slow» – це є прикметник, який відповідає на запитання, який, яка, яке. Якщо ж я хочу сказати ця машина їде повільно, це вже в нас буде прислівник. Машина їде як? Повільно. Тому. Slow маємо змінити на прислівник. І це вже в нас буде slowly. This car moves slowly. Увага, коротеньке відео. This dog is happy. Ця собака щаслива. Happy це прикметник. А якщо ми говоримо this dog… Played happily in the room. Ця собака щасливо гралася у кімнаті. Happy змінилася на прислівник Happily. Як щасливо. Ось про це ми сьогодні з вами і будемо говорити. But first, you will have a little warm-up. You will watch a fragment from a film, and you have to answer the question. Your task is to find the correct translation. Don't want to talk to you. No. We made a mistake. Don't want to talk to you. No. We made a mistake. The correct answer is A. I don't want to talk to you. We made a mistake. Я не хочу з вами говорити. Ми зробили помилку. One more video fragment. The same task. Find the correct translation. I'm not playing this game anymore. Goodbye, gentlemen. I'm not playing this game anymore. Goodbye, gentlemen! Our correct answer is C. I am not playing this game anymore. Я больше не играю в Okay. Adverbs of Manner. Прислівники, способи дії. Отже, коли ми їх використовуємо? They are used to tell us how something happens. І вони використовуються для того, щоб сказати нам, як щось відбувається, як щось трапляється. Quickly, швидко, slowly, повільно, sadly – із сумом, сумно і так далі яким чином ми утворюємо ці прислівники? Зазвичай прислівники способу дії утворюються додаванням суфіксів до прикметників, а саме додається суфікс LY. Було в нас слово повільний, стало «slowly». як повільно. Був у нас прикметник patient терплячий, а став прислівник «patiently». Який відповідає на питання як терпляче. До речі, patient це не тільки прикметник, це не тільки слово, яке ми перекладаємо як терплячий, це також і іменник, який відповідає на питання хто що. Patient – це пацієнт. Тому ми можемо сказати: patient should be patient, пацієнту слід бути терплячим. Ну, і ще один приклад. Тут бачимо: прикметник serious. Serious. Серйозний. Якщо я хочу сказати як серйозно, ми додамо суфікс ly і матимемо seriously. Seriously. Давайте прочитаємо наші приклади. This train is slow. It moves slowly. Цей потяг. Повільний. Він рухається як повільно. Тому маємо вжити прислівник, а саме slowly. І буде неправильно сказати тут it moves slow. Це буде помилка. Наступний приклад: He is a fluent English speaker. Він володіє англійською мовою вільно, ніби він як вільний англійський. Спікер. Ну, якщо так перекладати дослівно, хоча, звичайно, це не літературний переклад. Ми так не скажемо. Третя. I want to speak English fluently. Я хочу говорити англійською мовою як вільно. Тому має бути прислівник закінчення ly. Fluently. Четверте. My boss is a serious man. Мій босс серйозний чоловік. Перед іменником мен чоловік ми ставимо прикметник, який він чоловік серйозний. П'яте. Вони думали серйозно про те, щоб покинути їхню країну, виїхати з їхньої країни. Вони думали, як серйозно. Тому це прислівник, має бути закінчення LY. Також маємо зазначити, що до прикметників, які і так закінчуються на літеру L, ми знову ж додаємо наш суфікс LY. І таким чином у нас буде подвійне L. Double l. Beautiful гарний. Beautifully «гарно». Awful – жахливий. awfully жахливо. Давайте прочитаємо наші приклади. Sofia beautifully. Софія співає гарно. Her dress is beautiful. Її плаття яке гарне. А тут уже в нас прикметник beautiful. Bob cooks awfully. Боб готує жахливо. This dish is awful. Ця страва жахлива. Коротенький відеофрагмент. Ти гарно малюєш. Дякую за те, що показав свій малюнок. Ідемо далі. Маємо ще більше прикладів. Де в нас має бути прикметник, а де в нас має бути adverb, прислівник? Quick перекладаємо як швидкий. І наш приклад. It was a quick decision. Це було швидке рішення. А якщо ми говоримо quickly, це вже буде як швидко. He made coffee quickly, він швидко зробив каву. Slow Повільний. The car is slow. Машина повільна. Якщо ми говоримо slowly, це вже як повільно. He drives slowly. Він їде повільно. Stupid дурний. This book is stupid. Ця книжка дурна. Stupidly по дурному. Тобто вже як. Наприклад, you can use it smartly or stupidly. Ви можете використовувати це з розумом або нерозумно по-дурному. Kind добрий. My mom is kind, моя мама добра. Kindly то вже буде як добре. They kindly paid for pizza. Вони люб'язно заплатили за піцу. Такий переклад, мабуть, буде краще звучати. Ніж вони по-доброму заплатили за піцу. Сумний. Том sad. Sadly – сумно. She looked at me sadly. Вона подивилася на мене із сумом або сумно. Polite, полайте, ввічливий. She was very polite. Вона була дуже вічлива politely, як ввічливо. We should talk to people politely. Нам слід говорити з людьми ввічливо. Serious? Серйозний. You were serious yesterday. Ви вчора були серйозні. Seriously. Як серйозно? I talked to them seriously. Я поговорив із ними серйозно. Або я серйозно із з ними поговорив. Patient, терплячий. We must be patient. Ми маємо бути терплячим. Patiently – терпляче. The dog waited for you patiently. Собака чекав на вас терпляче. Regular, регулярний. These are… Regular exercises. Це регулярні вправи. Regularly. Регулярно. Regular. I do these exercises regularly. Я роблю ці вправи регулярно, постійно. Honest. Honest. Перекладаємо як чесний. Перша буква H ніяк тут не читається. Зверніть на це увагу. You should be honest. Вам варто бути чесним. Вам слід бути чесним. Honestly – Чесно. Honestly, say you're right. Чесно кажучи, ви праві. Ви маєте рацію. А поки що хочу нагадати вам про можливість приєднання до наших онлайн Speaking Clubs. наші онлайн-групки, де ми вивчаємо англійську за даними відео. Виконуємо багато різноманітних вправ, прослуховуємо аудіо, дивимося відео. І ви починаєте говорити англійською. Якщо бажаєте приєднатися, заповніте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. А тепер подивимося на те, як ми будемо писати прислівники, якщо вони утворюються від прикметників, що закінчуються на «y». Наприклад, «happy». Щасливий. Бачимо, даний прикметник закінчується на літеру Y. Lucky, везучий. Знову ж маємо закінчення Y. Angry, hungry, easy, noisy і так далі. Якщо ми маємо такий прикметник, то утворюючи прислівник способу дії, ми забираємо останню літеру Y і пишемо ILY. Happy стане. Happily. Зверніть увагу на те, як пишеться це слово. I live happily with my family. Я живу щасливо із своєю родиною. Lucky везучий. You are lucky to live by the sea. Вам повезло, що ви живете коло моря. Ви везунчик. You are lucky. Робимо тепер прислівник способу дії. Luckily. На щастя. Наприклад, Luckily I'm home. На щастя, я вдома. Angry злий. Your boss is always angry. Її бос завжди злий. Angrily – це вже буде прислівник, як гнівно. Tom spoke angrily to me. Том говорив зі мною гнівно. Якось так, злосно. Hungry. Голодний. Наш приклад, we were so hungry yesterday. Ми вчора були такі голодні, а тепер прислівник. Hungrily – Жадібно. He ate all burgers hungrily. Він з'їв усі бургери жадібно. Він жадібно поїв всі бургери. Easy. Який? Легкий. This recipe is easy. Цей рецепт простий. Цей рецепт легкий. Easily як легко. I can do it easily. Я можу зробити це легко. Noisy, шумний. My neighbor is noisy. Мій сусід шумний, галасливий. Noisily – як шумно. They did exercises noisily. Вони робили вправи шумно. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. А тепер завдання для вас. Choose the correct option. Оберіть правильний варіант. Наприклад, наше перше речення. This exercise is... І далі бачимо два варіанти: easy або easily. Що буде правильно? Прикметник ми маємо тут поставити чи прислівник. Звичайно, прикметник. This exercise is easy. Ця вправа легка. Ну і так далі. Натискаємо на паузу, виконуємо та перевіримо себе на наступному слайді ось і наші відповіді. Давайте почнемо перевіряти з другого. I hungrily. Looked at pizza and quickly took my wallet. Я жадібно подивилася на піцу і швиденько схопила свій гаманець. Третє. She is a beautiful woman. She sings beautifully. Вона гарна жінка. Вона співає гарно. Четверте. Anne talked to me angrily, but usually she isn't angry. Анна говорила зі мною якось злосно, хоча зазвичай вона не зла. П'яте. Томас played badly. Because he is the bad player. Томас грав погано, ну, тому що він поганий гравець. Шосте. We are so lucky. Luckily, the weather is sunny today. Ми такі везунчики. На щастя, погода сьогодні сонячна. Сьоме. He cooked so noisily that I had to to wait patiently for him to finish. Він готував їжу так шумно, що я змушена була чекати терпляче на те, щоб він врешті закінчив оті приготування. Восьме, everyone likes when you speak to them politely. Кожен любить, аби до нього говорили вічливо. We should always be polite. Нам слід завжди бути вічливими. Дев'яте. They kindly asked me to sing. They are kind people. Вони люб'язно попросили мене заспівати. Вони добрі люди. І десяте. You are a serious man. Ти серйозна людина. Ти серйозний чоловік. He looked at me seriously. Він подивився на мене серйозно. А тепер давайте подивимося на виключення exceptions. Якщо у нас є прикметник hard, який ми перекладаємо як тяжкий, важкий, то коли ви робите із нього прислівник, нам не потрібно додавати LY. Ми так і залишимо це слово незмінним. Hard hard. Тобто hard це і прикметник, і прислівник. Наприклад. This exam is hard. Цей екзамен важкий. Або I need to study hard. Мені потрібно вчитися наполегливо. Як бачите, ніяких змін. Те саме стосується fast швидкий. Fast швидкий і fast швидко. Your car is fast. Ваша машина швидка. They run very fast, вони бігають дуже швидко. Good хороший. Зміниться на слово well. Тобто, якщо ми говоримо сьогодні хороший день, today is a good day. то, якщо ми хочемо сказати, наприклад, що Рекс поїв вчора добре. У нас вже не буде goodly чи good чи ще якось там. Good має змінитися саме на well. Рекс ate well yesterday. Rex поїв вчора добре. Ну, або, наприклад, вона співає добре. She sings well. Вони готують добре. They cook well. Сподіваюсь, тут поки що все зрозуміло. Ідемо далі. «Late» пізній, «late» – «пізно». Теж ніяких змін. You are always late. Ти завжди запізнюєшся. Ну, тут ми перекладемо таким чином, бо дослівно перекласти буде якось не дуже гарно. Ти завжди запізнілий, ну, щось таке у нас вийде. Або друге речення там, де late у нас виступає прислівником, відповідає на запитання, як? She arrived late to the meeting. Вона прибула. Пізно на зустріч. Early, ранній, early рано. Знову ніяких змін. The early bird catches the worm. Рання пташка ловить черв'ячка. Це таке прислів'я, яке в нашій мові звучить як, мабуть, хто рано встає, тому Бог дає щось типу того. І наш другий приклад. He got up early this morning. Він прокинувся рано. Цього ранку. Long теж ніяк не поміняється. Long довгий, long довго. Наші приклади. Моніка has long hair. Monica має довге волосся. І другий приклад, де в нас long, це прислівник. He waited long for the bus to arrive. Він чекав довго на автобус, щоб той приїхав. High високий, high високо. That mountain is high. Та гора є висока. I flew high above the mountain. Я високо летів над горою. До речі, наше неправильне дієслово літати у минулому часі стає flew. I flew. Ну що ж, а тепер подивимося ще один відеофрагмент. Excuse me? Excuse me. Uh, speak do you speak English? Uh, вибачте, ви говорите на англійській? Правда, в нашому фрагменті вони запитали німецькою, чи ви говорите по англійськи? Of course. Звичайно. Uh, could you speak German for a change? А ви говорите німецькою? Так, для різноманітності. Що таке for a change? Взагалі, що таке change? А є доволі багато значень у цього слова. Перше, це можуть бути дрібні гроші або здача, коли вам в магазині дають здачі. І як у нашому випадку, це в нас різноманітність. Також це може бути дієслово to change something. Перекладаємо як змінити щось або відмінити щось. Could you speak German for a change? А ви говорите німецькою? Ну так, для різноманітності. It was It a Well, listen, we just got into Vienna today and we're looking for something fun to do. Was it joke? Well, listen, we just got into Vienna today and we're looking for something fun well, to do. It was a joke. То був жарт. Joke перекладаємо як жарт. Uh, well, listen, we just got into Vienna today, and we are looking for something fun to do. Uh, послухайте, ми сьогодні прибули до Вене. And we are looking for. Це ми шукаємо. Ми шукаємо щось, ну, таке прикольне, чим би можна було зайнятися. We are looking for something fun. Щось таке. Прикольне, смішне. To do. Що можна було б поробити? And we're looking for something fun to do. Like museums, exhibitions. But museums are not that funny anymore these days. Like museums, exhibitions. По типу музеїв чи виставок. Museum, вже знаєте це слово. А exhibition, нове слово на сьогодні. Воно перекладається як виставка. Exhibition, exhibition. But museums are not that funny anymore these days. Оттак музеї це вже не прикольно на сьогоднішній день. Uh NT is closing right now. How long are you going to be here? Uh, just for tonight. They are closing right now. І вони зачиняються прямо зараз. Бачимо тут з вами present continuous tense, який можемо одразу і пригадати. Дія відбувається прямо зараз, прямо в момент мовлення. А чоловік дивиться на годинник і каже, що ось прямо зараз вони вже починають закриватися. Тому continuous. How long are you going to be here? Як довго ви збираєтеся пробути тут? Бачимо тут long у ролі прислівника. How long? Як довго? Are you going to? Ви збираєтеся щось там робити. Наша структурка Be Going To, яку ми використовуємо, коли говоримо про плани на майбутнє. Як довго ви збираєтеся тут бути? Just for tonight. Why did you come to in. Why did you come to Vienna? А чому ви приїхали до Вене? Бачимо запитання у past simple, запитання у минулому часі. This is a play. Це п'єса. Play перекладається не лише як грати, так? тобто це не лише дії слова, що робити, що зробити. Play – це також і п'єса. We are both in. Ми обидва беремо участь у цій п'єсі. Both це обидва. And we would like to invite you. You're actors? And no, not professional actors, part-time actors for fun. And we would like to invite you. You're actors? And no, not professional actors, part-time actors for fun. We would like to invite you. Бачимо ще одну структурку, яку вже вчили. Would like to do something. Хотіли б щось зробити. Ми хотіли б вас запросити. Invite – запрошувати. You're actors? Ви актори? Not professional actors. Ну, не професійні актори, part-time actors for fun. Такі собі актори із неповною зайнятістю, чисто для того, щоб повеселитися, just for fun. І тепер маємо ще одне завдання для вас: побачите, наскільки ви зрозуміли різницю між good. Прикметником та нашим прислівником well. Choose the correct option. Good or well. І ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Ось, власне, наші відповіді. Давайте перевіряти. He is a good doctor. My mom cooks well. Her neighbors play tennis well. The film is good. My cousin sings well. I feel good. I feel well. Тут, до речі, треба наголосити на тому, що із дієсловом feel почуватися ви можете використати обидва варіанти, і це буде правильно. Сьоме – they could swim well. І восьме. We felt good або we felt well at the weekend. Ідемо далі. Давайте подивимося на всі ті слова, які у нас сьогодні були. Quick, швидкий, quickly швидко. Slow повільний, slowly повільно. Polite – вічливий, politely – вічливо. Serious, серйозний, seriously – серйозно. Patient терплячий. Patiently терпляче. Regular регулярний. Regularly регулярно. Honest. Чесний, honestly, чесно. Easy – Легкий. easily – Легко. Noisy. Шумний. Галасливий. Noisily шумно. Decision. Рішення. Change. Дрібні гроші. Здача. Різноманітність. Або це може бути дієслово змінити. Відмінити щось. Exhibition – Виставка. Окей. Okay. І ще одне завдання перекладіть речення на англійську. Натискаємо на паузу, виконуємо усно, а ще краще письмово, якщо ви хочете якомога краще засвоїти дану тему. І перевіримо себе на наступному слайді. Ось, власне, наш переклад. Якщо тут було щось незрозуміло, запитуйте у коментарях. І саме останнє на сьогодні завдання, наше таке традиційне: find mistakes in some words and correct them. You can write your answers in the comment section below, and I will try to check them. Well done, guys! Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Ви зрозуміли те, що я намагалася пояснити. Якщо виникають якісь запитання, пишіть їх у коментарях. If this lesson was useful, give it a like and subscribe to my channel. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк, адже лайки допомагають просувати дані відео, і це є стимул для мене випускати і надалі відео по вивченню англійської мови. Ну і, звичайно, наші speaking clubs. Якщо хочете заговорити англійською, якомога швидше приєднуйтесь до нас. Для цього заповніть анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. На ну, що ж, у мене все. Thank you for attention. See you later. Bye bye.